Від Чорного моря до Чернігівських лісів, від Карпатських гір до Луганських степів єднається Україна. На 10-му ювілейному міжнародному фестивалі звичаєвої культури «Живий вогонь». В програмі свята, майстер-класи народних майстрів, спортивні змагання, ярмарок, козацькі забави та бойові мистецтва, театралізовані дійства та запальні українські пісні. Родзинка свята, відтворення звичаєвого купальського дійства та видобування живого вогню. Вас чекає галявина щастя та неймовірні фотозони. Повстанська галявина, виставка сучасної зброї та зброї УПА. Унікальні автентичні локації з усієї України. Для вас співатимуть рок-гурти Зубр & Ко, Спека, Толока та гурт Не лізь, бо вб'є. Хедлайнер свята – гурт Ангажмент на вівторок. Живий вогонь єднає Україну у феєричному шоу вогню. Чекаємо на тебе 23 червня з 10 до опівночі в Центральному парку міста Хмільник. Організатор свята – Вінницький козацький полк імені Івана Богуна. Інформаційний партнер – медіа-центр «Власно». Фестиваль проходить в рамках державної програми національно-патріотичного виховання.